Громадська організація «Порятунок тварин Харків» до 24 лютого займалась порятунком бездомних тварин і мала свій центр усиновлення, де жило 297 собак і 80 котів. Та приміщення розбомбило 7 березня. Організації довелось екстрено евакуйовувати тварин. Тепер евакуація стала головним напрямком організації. Рятують покинутих тварин із Донецької, Харківської, Луганської областей. Більшість чотирилапих потребують лікування. Серед них частина, виходить, це осколчасті поранення, відірвані лапки, кульові поранення. Але більшість із них пов'язані саме захворювання, що впала імунна система і проявилися якісь хвороби, проявляються інфекції, вірусні захворювання. Тварини дуже худі, в поганому стані, тому що довго хтось не їв. Волонтери постійно співпрацюють з ветеринарами, які надають медичну допомогу. А коли тварини вже підліковані, доставляють їх у безпечні притулки. Їхня робота була б неможлива, якби їм не допомогли волонтери з Каліфорнії. Аліна Рурик і Юлія Зімерман – волонтери громадської організації «Нова Юкрейн». Вже роками живуть у США. З початку війни вони вирішили за океану допомогти українським чотирилапам і створили проект підтримки тварин. Ми зрозуміли, що ми можемо допомогти саме таким людям і маленьким притулкам, які на сході і на півдні, і це звичайні люди, і в них за ніч, за день отвилися тварини, їх треба кормити, їх треба десь розмістити, їх треба евакувати. Ми працюємо із сотнями волонтерів і притулками. В основному ми працюємо з невеликими організаціями. І ми прийняли це рішення, тому що це люди, які перебувають у найбільшому відчаї. Більшість добре організованих притулків, хоча вони, звичайно, все ще потребують допомоги, мають більше можливостей, ніж менші організації. Так, за допомогою проекту «Нова Юкрейн» лише порятунок тварин Харків евакуювала більше 3000 собак і котів. Більшість з них вивезли за кордон до Польщі, Німеччини, Латвії, Румунії, Італії та Франції. Загалом ж проект допомоги тваринам «Нова Юкрейн» допоміг більше 15 тисячам тварин. Окрім лікування, стерилізації, евакуації, волонтери закуповують для них корм. Ми співпрацюємо з українськими виробниками корму. Це такі українські виробники, як Кормотек, Сузір'я, Пуріна Юкрейн, Джозера Юкрейн. Тобто ми маємо змогу, домовившись з ними, купити цей корм зі знижкою і таким чином допомогти більшій кількості тварин і ще й підтримати економіку України. Також в список найбільших потреб входить реконструкція і розбудова українських притулків. Адже європейські вже на межі переповнення українськими чотирилапами. Сан-Франциско, Каліфорнія, Харків. Христина та Богдан Шевченки, «Голос Америки».